там щось вроді... Віталій показує відео та фото його рідного партизанського, яке зазнавало російських обстрілів. З початком повномасштабної війни чоловік повернувся з Миколаєва в село до матері. Каже, думав, там буде спокійніше. Десь в середині марта, ближче 20-х чисел, почали обстрілювати село, я так розумію, з мінометів. Далі, за словами місцевих, росіяни захопили міст, який з'єднував Партизанське та Благодатне, що належать до одного Старостинського округу. Люди, які на окраїнах села жили, то ходили ДРГшники. Тобто 5-8 чоловік російських окупантів ходили і питали, як проїхати, де можна взяти їжу. Початком обстрілів з матір'ю жили в підвалі, каже Віталій. Далі українські військові, які зайшли в село, закликали місцевих евакуюватися. Люди самі виїжджали. Хто як міг, хто по 5-6 людей в машину, у кого були машини, з сусідами домовлялися та виїжджали. З сусідами наприкінці березня виїхав і Віталій. Ще одна місцева жителька Анжела говорить, на початку повномасштабної війни з забезпеченням проблем не було. У нас хлопці виїжджали, хліб купляли, допомагали. У нас тут було згуртовано. Купили, привезли. Жінка згадує, як поїхали в Снігурівку за харчами ще до окупації населеного пункту. На шляху зустріли російську колону техніки. Орки виїжджали із Червоного на асфальт і ми. І тут на тебе автоматна черга. Опа, ми притормозили. Ми, мабуть, з годину чекали, поки вони проїдуть. Попри спроби росіян, Партизанське так і не було окуповане. Навчалось у нас на початок війни навчалось 71 учень перших 9 класів. Працювали люди, працювало 14 вчителів, плюс 8 техпрацівників. Тобто життя було до початку війни було прекрасне. У Партизанському вже живе, мабуть, чоловік 20. Село не розміноване. Я не знаю, як буде. Було поранено двоє і загинув один. Боже мій, нервничаю. Один житель села нашого. Станом на 9 грудня в Партизанському залишаються нерозірвані снаряди, якими російські війська обстрілювали населений пункт. Зруйновані 220 будинків, школа, сільрада, медична установа та бібліотека. Відсутній мобільний зв'язок, електрогазу і водопостачання. Жителі Партизанського сподіваються, що село відбудують. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.